Студентка Шевченкового вишу Оксана Войтюк ось уже понад 3 роки захоплюється подільською культурою, а саме ляльками-куклами, яких називають на Поділлі, звідки дівчина родом. Давнє ремесло, каже, перейняла від прабабусі. Це ось та дуже рідне для мене. Тобто воно дуже цінне тим, що споконвіку це робили мої прабабусі, бо саме це робили жінки. І ось через те для мене це є таким важливим, і нести ось цю культуру. Аби розповісти більше про особливість та унікальність ляльки-кукли, дівчина приїхала до Львова. У музеї Франка організувала цілий майстер-клас. Спершу теоретична частина. Кукла – це прядиво, тобто це волокна, конопель або льону, які вибивали, намочували і вибивали. Їх ось так скручували. Далі від теорії переходять до практики. Аби зробити ось таку ляльку, знадобиться небагато матеріалів. Всього лише кілька клаптиків тканини, різнокольорові нитки, кукурудза та вата. Спершу майстрині-початківці роблять голову, опісля до неї прикріплюють качан з-під кукурудзи, а вже на завершення прив'язують руки та одягають у вбрання. Це недовго, там хвилин 10, мені здається, але також, щоб робити на один, то тоді дуже швиденько виходить. А коли то ти дітки і дорослі, і хтось не чує, то тоді більше часу, звичайно. Охочих навчитися давнього ремесла зібралося чимало. Під пильним оком майстрині робота кипить не на жарт. Дуже цікаво, дуже подобається зараз сам процес цього всього. Ми тут вже всі як така сім'я, кожен допомагає всім. Оксана також старається бути всюди, всім допомагати. Я дуже задоволена, що прийшла сюди і відвідала такий майстер-клас. Не лише малечі та студенти, а й старші вирішили опанувати мистецтво ляльки-кукли. Особисто я вперше, тому що мої діти вже робили не один раз, і в мене в хаті є такі ляльки, а мамочка їхні робить вперше. Та дуже цікаво, захоплююче, гарно. Ляльки-мотанки беруть свій початок ще з глибокої давнини. Наші предки вважали, що всі елементи одягу є оберегами. Наприклад, спідниця символізувала землю, сорочка означала 3 часи – минулий, теперішній і майбутній. А обов'язкові атрибути – вишиванка та намисто – уособлювали достаток. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко, Продана Живо, телеканал НТА.